За мить дитячо-юнацькій спортивній школі розпочнеться чемпіонат міста з волейболу серед учнів загальноосвітніх шкіл міста. Організатором цих змагань виступає міський центр спорту та фізичного здоров'я населення. Будемо спостерігати разом. Більше 10 років поспіль у січні зала спортивної школи відчиняє двері для спортсменів загальноосвітніх шкіл міста. В цьому році за першість Борисполя змагається 7 команд, в кожній з яких по 10 чоловік. Оля теж займається волейболом, цього разу судить дівчат. Каже, що головне – це зібрати команду, розповідає про враження від початку змагань та ділиться секретом, як стати переможцем. М'яч круглий, і тому не можна так сказати, що якась команда, вона, певно, може бути сильніша, а гра, можливо, покаже зовсім інакше. Потрібно бажання, наполегливість та, напевно, декілька все-таки тренувань наполегливих, і тоді в тебе все вийде. 17-річний Леонід навчається в школі лінгвістики, займається волейболом з дитинства. Каже, що ця гра небезпечна. Недавно, в суботу грав і сильно вибив себе палець. В принципі, так, він сильно травмірований, а ми з ним всі міри предосторожності приймаємо, що все буде нормально. В хлопця є свої настанови для покращення гри. Вірте в себе, вірте в свою команду і всім удачі на соревнованнях. 14-річна Наталія цього разу на лаві запасних. Дівчина займається різними видами спорту. Крім волейболу, ходить на секцію боксу. Каже, що для перемоги потрібно наступне. Ставити ціль для себе і досягати її. У мене ціль, щоб виграла наша школа. Ряди запасу поповнила і Катерина. Вона вболіває за хлопців та дівчат загальноосвітньої школи номер 7. На питання, чому обрала саме волейбол, відповідає коротко. Подобається. Підготовка у команд була на вищому рівні. Настрій, техніка та навіть спортивна форма. Хотілося б, щоб вже багато команд в красивій формі спортивній, але є школи, які не в формі, і це, як вам сказати, це навіть так дітям некомфортно у цій формі, тому що вони дивляться на інших, і їм хочеться бути такими красивими. Так що, будь ласка, директори шкіл, у кого ще немає форми, це не так дорого, зробіть форму волейбольну своїм школам. От хай вона передається з покоління в покоління, але щоб це була форма. Начальник відділу організації заходів дитячо-юнацької спортивної школи Наталія Гапон закликає всіх жителів міста приходити на чемпіонати, вболівати та займатися спортом. Приходьте, дивіться, приводьте своїх маленьких дітей, хай дивляться. У нас змагання Бориспільський міський центр спорту проводить, починаючи з школярів і закінчуючи ветеранами. От, і усі дуже довго в нас ветерани у спорті, я скільки їх знаю, по 20, по 30, по 40, по 50 років, і вони ще грають, ще здорові, так що приводьте дітей, хай дивляться, от, і будуть здорові. Всім бажаю здоров'я, займайтеся спортом, пірнайте в ополонку і ви будете всі здорові. Волейбол – гра, від якої завмирає серце. Гра, в якій пульсує думка, гаряча, спекотна, що працює в режимі постійного цейтноту. Гра, де все побудовано на обмані супротивника і де все без обману для глядачів. Гра без нічиїх, гра без брутальності, жорстокості та насильства. Гра, що змушує на якийсь час забути про незатишний, недосконалий світ за прямокутником, розділеними сіткою майданчиків. Не марнуйте свій час даремно. Приходьте до дитячо-юнацької спортивної школи та займайтеся спортом, адже в здоровому тілі – здоровий дух. Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».